Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу, і як завжди у цій порі випуск новин. У студії для вас працює Стас Коновалов. І про головні події понеділка та вихідних далі у випуску. Ароматна, соковита, апетитна. Втім, чи безпечна? Журналісти відкритого перевірили на нітрати ранню полуницю, що продають у Дніпрі. Майже 200 кисневих концентраторів полетіли до Делі. Україна відправила гуманітарний вантаж до Індії. Сіли на двоколісні і рушили Січеславською набережною. Ювілейний велопробіг у Дніпрі зібрав майже 3 тисячі роверистів. Вирій вражень, емоцій та творчого натхнення. У Дніпрі фінішував перший всеукраїнський фест аматорських дитячих та молодіжних колективів. Імпреза над Дніпром. Про це та інше більш детально. Отруєння, зневоднення, ба навіть печінкова чи ниркова недостатність. До цього може призвести вживання овочів та фруктів з нітратами, кажуть лікарі. Наразі доповнюють, найбільшу загрозу несе полуниця, бо тільки-но розпочався сезон. Втім, зовні не визначити, чи можна отруїти з ягодою. Наша Вікторія Журавель перевірила, чи безпечно їсти ранню полуницю та проінспектувала її на нітрати. Про результати експертизи далі в сюжеті. Будній день, ранок, ринок на житломасиві Тополя 3. Тут уже 13 років поспіль продає овочі та фрукти пані Валентина. Асортимент чималий. Зараз, каже продавчиня, найбільший попит на полуницю. А клубничка по чому? Та перед продажем щоранку обов'язкова експертиза. У лабораторію на ринку продавчиня віддає зо 300 грамів ягід. Добрий день. В лабораторії полуницю спочатку перетирають на терці, потім зі всього зразка зважують 10 грамів. І робочим розчином олімокалівих пластів доводимо до мітки 50 мл. Це речовина, за допомогою якої на нітратомірі ми можемо перевірити власне сам показник нітратів. І вже за кілька хвилин, стільки триває хімічна реакція, стане відомо, яка кількість нітратів у полуниці пані Валентини. Сама жінка, поки чекає на експертний висновок, ділиться. У нас поставщики хороші йдуть. Ми беремо якісний товар і його продаємо. Так що ми за це не переживаємо. У товарі пані Валентини 8 міліграмів нітратів на кілограм. Норма, кажуть, на ринку до 60. Ягоди з більшою кількістю речовини до продажу не допускають. Це таке буває нечасто. В цьому році нами проведено вже багато зразків, але перевищення не було ні в одному. Якщо буде виявлено перевищення нітратів у полуниці чи не полуниці, неважливо, у будь-якому овочі, складається акт на цю продукцію і вся ця продукція, вона не йде на реалізацію. Та ми перевіримо полуницю й у інших точках продажу. З півкіло ягід купуємо в одному із супермаркетів Дніпра. Ще стільки ж прямісінько при дорозі. Ягоди не зі свого городу, привізні. Обидва зразки веземо до регіональної лабораторії. Аби перевірити ягоди на нітрати, потрібно подати заявку, вказати паспортні дані та місце купівлі. Вартість експертизи – 42 гривні. Результати зазвичай готові наступного дня. За висновком, потрібно приїхати особисто. Ми отримали два зразки полуниці, дослідили їх на вміст нітратів, то отримали результати 86 та 75 міліграм на кілограм нітратів. І хоча такі ягоди не взяли б на продаж на Топільському ринку, формально це не порушення, доповнює фахівець. Бо в українському законодавстві не прописані норми нітратів для полуниці. Зазвичай ягоди прирівнюють до фруктів, а для більшості з них допустима кількість нітратів – 60 міліграмів. От 20 до 60 міліграм – це оптимальне содержання. А ПДК – це предельно допустима концентрація. Вона не повинна перевищати 100 міліграм на кілограм. А от лікарі кажуть, така кількість нітратів загрожує тяжким отруєнням, ба навіть печінковою або нирковою недостатністю. А малечі доповнюють, ранню полуницю взагалі їсти не можна. Норма суточна для дорослого чоловіка – це 350 міліграмів в день. Діти старшого віку, підростки – це приблизно 50, і младшого віку – не більше 10 міліграмів в сутки. Младший вік – год – 6, 6-12 – це підростки, 12 і старше – вже до дорослого відноситься. Втім, доповнюють,
Пояснюють фахівці, загрозу можуть нести не лише нітрати, а й пестициди, якими фермери зрошують урожай. Їхню концентрацію на ринках не вимірюють. Вікторія Журавель, Василь Самовар, Роман Івашинов, Ярослав Засоба та Володимир Туркулець. Open News, телеканал «Відкритий». Поки не винесуть вирок, вільна. У Дніпрі жінці, яка зарізала співмешканця, захищаючи себе, та 14-річну доньку змінили запобіжний захід. На черговому засіданні суддя скасував домашній арешт для Марини Поляк. Адвокатка обвинуваченої дніпрянки Юлія Сагеда у Фейсбук повідомила, прокурорам не вдалося довести існування будь-яких ризиків, тому необхідності в обмеженні свободи для її підзахисної немає. Нагадаємо, Марину Поляк обвинувачують у навмисному вбивстві. Громадськість вимагає перекладання кваліфікації справи на самозахист. Минулого тижня люди навіть вийшли до прокуратури із протестом. Прокурор не зміг довести в судовому засіданні про те, що існують якісь ризики, що Марина приховається від суду. Тому сьогодні суд зняв з неї всі обмеження. І зараз ми будемо протягом судового процесу доводити її невинуватість, але вона зможе жити звичайним життям, вона зможе влаштуватись на роботу та дбати про свою доньку та бабусю. Благодарю всіх за підтримку і розуміння. У Кабміні готують зміни до адаптивного карантину. Зокрема, планують переглянути критерії зеленої зони і запроваджувати її не в окремих регіонах, а по всій країні. Про це повідомив очільник МОЗ Віктор Ляшко. Посадовець каже, Україна ініціює зміни до постанови Кабміну, щоб узгодити її індикатори з тими, що діють в ЄС. Тож у разі переходу України в зелену зону це означатиме, що ми зможемо без паспортів вакцинації в'їжджати до Європейського Союзу. Також у рішенні зафіксують перелік країн, які привабливі для українських туристів. Це дозволить налагодити міграційні процеси між державами за спрощеною процедурою. 1022. Стільки інфікованих на ковід зареєстрували в Україні за останню добу. У МОЗ кажуть, найбільше нових хворих у Дніпропетровській, Миколаївській, Запорізькій, Харківській областях та в столиці. У нашому регіоні діагностували 134 нові випадки корони. Водночас здолали інфекцію двічі більше людей – 307. В антилідерах за кількістю нових заражених – Дніпро, Кривий Ріг та Марганець. Зокрема, в обласному центрі в 9 госпітальних базах зараз на лікуванні понад 5200 дніпрян. Станом на 31 травня по місту Дніпру. Всього підтверджено по місту 57015 випадків. З них за минулий тиждень 604 нових. Одужало 51767 пацієнтів. За минулий тиждень 895. На амбулаторному лікуванні 4908 пацієнтів, в стаціонарах лікується 340 пацієнтів. Допомога для Індії. Україна відправила гуманітарний вантаж до Делі. Там 186 кисневих концентраторів для порятунку хворих на ковід. Другим рейсом полетять ще понад 200 одиниць медичного обладнання. Нагадаємо, ситуація з поширенням коронавірусу в Індії загострилася у квітні. Тоді МОЗ країни звернулася по допомогу до армії, а також інших країн. Україна у списку країн з максимальним ризиком COVID-19. Його склало МОЗ Ізраїлю. Там 9 країн. Окрім нашої держави – Аргентина, Ефіопія, Росія, Бразилія, Південно-Африканська Республіка, Індія, Мексика та Туреччина. Виїзд туди ізраїльтянам заборонили від сьогодні і до 13 червня. Але за потреби термін можуть подовжити. Люди, які відвідали вищевсказані країни, після повернення зобов'язані ізолюватися, навіть якщо вони зробили щеплення проти COVID-19 або вже перехворіли. Нагадаємо, Ізраїль став першою країною в світі, яка скасувала карантинні обмеження для своїх громадян, залишивши тільки носіння масок у закритих приміщеннях. Без 95-го бензину Україна не залишиться. Попри те, що білоруська нафтова компанія, яка забезпечує половину вітчизняного ринку пального, поставить в Україну тільки 20% від звичних об'ємів. При цьому подальша доля закупок бензину з Білорусі під питанням. Експерти кажуть, попри інформацію, яку розповсюдили деякі ЗМІ, повністю з українського ринку А95 не зникне. Не очікують вони і великих цінових стрибків на заправках. Як повідомо,
повідомив відкритому Сергій Куюн, Україна замовлятиме пальне в інших постачальників, зокрема у Литві. Нагадаємо, раніше значне скорочення поставок бензину з Білорусі пояснили ремонтними роботами на Мозирському нафтопереробному заводі. Обычно все знают, что будет столько и столько топлива, да, что его там они заранее об этом говорят. Но разговора о том, что не будет совсем каких-то марок, не было. То есть это стало для рынка абсолютной неожиданностью. И вот в этом основная, в принципе, претензия. Компании успели закупить топливо в Литве, кое-кто успел даже по морю законтрактовать грузы. Поэтому рынок сейчас будет искать этот продукт. И кроме того, вот еще Кременчугский завод Укртатнафта тоже планирует нарастить производство нефтепродуктов. Это станет еще одной помощью рынку. Музей історії Дніпра отримав генплан реконструкції Дніпропетровська 1940 року. Його передав музею міський голова Дніпра Борис Філатов. Тепер документ вивчатимуть історики. Дані звідти, наприклад, свідчать про те, що у міської каналізації 30-х років не було очисних споруд. Також у генплані вперше була зазначена південна промислова зона і житлові райони довкола неї. Це територія сучасного машинобудівного заводу і забудова вздовж проспекту Богдана Хмельницького. Пізніше співробітники збираються оцифрувати документ і внести до тачскріну музею, щоб з ним могли ознайомитися усі бажаючі. Мені його приніс частний даритель. Я прекрасно розумію значимість цього документа, і тому, звісно, після того, як я його отримав в дар, я був просто обов'язаний передати його в дар музею історії міста. В цьому генеральному плані зазначено величезний розвиток залізниці. Прокладення нової лінії по правому берегу, нового залізничного мосту і побудова нової лінії на лівому березі, побудова кількох гігантських станцій. Тобто розробники генерального плану просто не розраховували на той розвиток автомобільного транспорту, який відбувся у повоєнний час. Врятуємо Алісу Шевчик. ДСНСники України об'єдналися, щоб допомогти колезі саперу із Кривого Рогу вилікувати доньку. На вихідних у різних містах країни пройшли благодійні марафони. Рятувальники організовували виставки пожежної техніки, проводили майстер-класи та переповідали історію недужої дівчинки. Шестимісячна Аліса має рідкісну генетичну хворобу – спинальну м'язову атрофію. Хвороба вражає всі м'язи, а при найважчій формі малеча може не дожити до 2 років. Аби дати Алісі шанс на життя, потрібен дороговартісний препарат. До збору коштів долучилася вся Україна. Одна ін'єкція дасть шанс на порятунок дитини. Якщо кожен з вас допоможе хоча б маленькою сумою, то ми зможемо здійснити це диво для Аліси. У шкільних таборах Кам'янського влітку планують оздоровити 3 тисячі дітей до 12 років. Уже зараз йде підготовка до прийому дітей. Торік через карантинні обмеження табори при навчальних закладах не працювали. Цьогоріч, врахувавши всі епідеміологічні вимоги, планують запустити зо 30. Частина з них працюватиме в першу зміну, інша – у другу. Чим зацікавлюватимуть та як розважатимуть дітлахів, з'ясовувала наша знімальна група. У просторих кабінетах школи номер 5 Кам'янського вже розмістили ліжка, а ігрову кімнату забезпечили конструкторами та наборами для творчості. У пришкільному таборі хочуть оздоровити влітку 70 дітей. У навчальному закладі розповідають, організовують такий відпочинок для учнів багато років поспіль. Готуються дивувати їх цікавими розвагами та насиченою культурно-пізнавальною програмою і цього року. Родителі довольні, діти відпочивають, мероприятия самые разнообразные, то есть отдых настоящий. Ми завжди робимо дуже насичену програму на нашу зміну. Це різні конкурси, і виставки, і майстер-класи, це різні походи, екскурсії, свята на території табору. Цьогоріч шкільні табори облаштовують з урахуванням карантинних обмежень, але, кажуть, у школі умови перебування будуть комфортними. Забезпечать дітей і триразовим харчуванням. Частину коштів за табір сплачуватимуть батьки. Це 30 гривень на день за дитину, а ось іншу 20 гривень виділять з міського бюджету. В цьому році ми намагаємося 30 таборів відкрити, організувати повноцінний відпочинок дітей. 30 таборів в першу зміну і 8 таборів в другу зміну. Перша зміна у нас буде тривати з першого.
1 червня по 18 червня, а друга зміна з 22 червня по 9 липня. У профільному департаменті Кам'янської міськради кажуть, у шкільних таборах цьогоріч відпочиватимуть діти до 12 років. Загалом планують оздоровити понад 3 тисячі хлопців та дівчат. Раніше ми приймали в табори дітей до 7 класу, але зараз, враховуючи ті обмеження, що діти старшої школи повинні дотримуватись масочного режиму, то постає питання про те, що обов'язково діти початкової школи будуть задіяні і взагалі діти до 12 років. У школі номер 5 вже готові відчинити двері шкільного табору. У 2021-му він працюватиме тільки в першу зміну. Проте керівники запевняють, як і раніше, діти ходитимуть до парку, басейну та мандруватимуть. А отже, літній відпочинок залишить у них чимало приємних вражень. Юлія Демченко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Бульбашки, танці, яскраві іграшки, конкурси малюнків та солодощі. До Дня захисту дітей у Підгородному провели свято для маленьких пацієнтів реабілітаційного центру. Приєдналися до них і діти без особливих потреб. Так хочуть згуртувати хлопців та дівчат, виховуючи їх толерантними. На інклюзивному святі була і наша Галина Ізмайлова. Все нравится, очень весело. Мне нравятся игрушки. Окей. Мне понравилось все здесь, потому что все здесь очень интересно. Весело, много разных игрушек, развлечений, вкусностей. Трава висока така, да? Ура! Іванко народився здоровим, каже його мати Юлія Коваль. Та у півроку йому поставили діагноз, у який, зізнається, вона й досі не може повірити – ДЦП. Відтоді вони займаються у центрі реабілітації, що у Підгородному. Каже, завдяки цьому у дитини є всі шанси на повноцінне життя. Нині завітали сюди на свято. Не можна циклитися на тому, що дитина не може сам ходити, або дитина не може розмовляти, це він не такий, як всі інші. Він такий же, тільки не може виразити, не може зробити те, що хоче. Ну, це не є показателем розділяти дітей. Тетяна Федоренко привела на свято свою однорічну доньку. Від ідеї, каже, у захваті. Вирішили об'єднати діток з особливостями розвитку і діток з звичайним розвитком в одному місці. І, знаєте, мені здається, це дуже круто вийшло. Дітки не відчувають взагалі ніякої різниці друг перед другом. Наоборот, друг другу допомагають. Грають у футбол, катаються на самокатах, разом збирають пазли, танцюють, саджають квіти, малюють на асфальті, їдять солодку вату та попкорн. У такий спосіб вдалося об'єднати дітей, переконаний один із організаторів свята Павло Овчинніков. Таким образом відбувається інклюзія, коли діти здорові можуть спілкуватися з дітьми з інвалідністю. І таким образом наше спільство становиться краще і добрее друг другу. Коли ми привикаємо, ми розуміємо, що це не просто діти якісь там особливі, да, а це ті діти, з якими можна спілкуватися, з якими можна дружити. Загалом на святі розважили понад сотню дітей. Галина Ізмайлова, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». День поваги до велосипедистів. Під таким гаслом у Дніпрі пройшов «Велодень-2021». Цьогоріч на старт пробігу вийшли понад 3 тисячі ентузіастів і прихильників здорового способу життя. Учасники проїхали від фестивального причалу на набережні Дніпра до тунельної балки на житломасиві «Перемога». Осідлав двоколісного і наш В'ячеслав Куліш. На фестивальному причалі на вихідних ніде було яблуку впасти. Площу в центрі Дніпра заполонили понад 3 тисячі велосипедистів. Багатьох з них змусила пересісти на двоколісні пандемія. Серед них і 30-річний дніпрянин Вадим Черечеча. Розповідає, велосипедом захопився недавно, придбав транспорт на початку року. Це просто такий образ життя. Кожен чоловік отримує щось, іще своє якесь наслаждення. Для цього нічого не потрібно, можна просто купити велосипед і зустрічатися з друзями, розслаблятися, при этом підтримувати отличну форму. А ось дніпрянка Тетяна давно захоплюється велоспортом. Каже, вирішила долучитися до велопробігу з кількох причин. Отримати задоволення від спілкування з однодумцями та висловити свою думку щодо розвитку у місті велосипедної інфраструктури. В Дніпрі мають велодоріжки бути в кожному районі міста і всі з'єднуватися в одну таку велику мережу. От про що мріємо ми, велосипедисти, і про це хочемо нагадати сьогодні тут своїм велопробігом.
Любителі двоколісного транспорту кажуть, у Дніпрі велоінфраструктура не розвинена. У місті облаштовані лише декілька доріжок загальною протяжністю 4 кілометри. Тому здебільшого крутять педалі проїжджою частиною. І цим пробігом хочуть вкотре перевернути увагу до нагальних проблем велосипедистів. На жаль, Дніпро для того, щоб використовувати велосипед, не зовсім підходить, тому що є значна частина небезпеки і на дорозі, і інфраструктура, і водії, і маршрутки. І саме для того ми проводимо це свято. Це не просто велодень, це день поваги до велосипедистів. Кількатисячна колона велосипедистів рушила від фестивального причалу, проїхала Січеславською набережною і фінішувала у тунельній балці. За моєю спиною ціле людське море велоентузіастів і прихильників здорового способу життя. Кожен зі своїм двохколесним другом прийшли сюди, аби позмагатися, взяти участь у конкурсі і зустріти нових друзів. На зеленій галявині велолюбителі різного віку від 5 до 60 років. Деякі дніпряни приїхали цілими родинами. Я з мужем, з двома дітьми і друзя. Катаємося самі, прививаємо та дітям. І це весело, колектив. Для Сергія Литвиненка з Дніпра велосипед давній друг. Розповідає, об'їздив на ньому всю Україну. На велофестиваль приїхав заради нових знайомств. Сьогодні дуже гарний день, тому що пропагується здоровий образ життя. І плюс до всього тут цікаві конкурси будуть. Ну, також цікавить мене нові знайомства. Прогулянки на велосипеді не завжди безпечні, бувають травми. Тому навички надання першої домедичної допомоги для роверистів річ обов'язкова. Тож за майстер-класом присутні спостерігали з цікавістю. 5, 6, 7, 8, 9, 30. Потім я біру задні углинічні челюсті, ось звісно, запрокидуваю голову. Ця рука у мене виходить перша, я так придержую голову, ця рукою закриваю нос. Також для учасників велопробігу організували спортивно-розважальну програму з тематичними конкурсами та різноманітними змаганнями. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Вирій вражень, емоцій, творчого натхнення та захоплюючих казкових пригод. У Дніпрі завершився перший всеукраїнський фестиваль аматорських дитячих та молодіжних колективів «Імпреза над Дніпром». За 4 дні юні артисти з Києва, Харкова, Запоріжжя та Дніпра показали 14 вистав. Оцінювали їхню роботу справжні метри театральної сцени. На закритті відзнаки отримали і маленькі учасники, і керівники їхніх гуртків та студій. Творчі роботи учасників фестивалю переглядала і наша Юлія Демченко. Своїми враженнями поділиться в сюжеті. Робота над кожною виставою для артистів інклюзивного театру «Незабудки» – не тільки праця над сценічним образом, а ще й над самим собою. Дехто з юних митців досконалює дикцію, вчиться проявляти почуття, хтось – взаємодіяти з колективом та не боятися глядачів. У підсумку народжується витвір мистецтва – на радість глядачам, собі на втіху. В «Чайці» ми ставили задачі уверенності в собі. Ми повинні йти вперед, ми повинні ставити перед собою цілі. Бути самим собою – це більше обращення к нашому обществу. К тому, щоб не боялись таких особливих людей, для того, щоб їх приймали. Ігор – один з досвідчених артистів театру «Незабудки». У виставі «Бути самим собою» грає казкового принца. Однак розповідає, це лише одна з його ролей. У моєму ролі є оповідач, чайка, принц і кузнець Вакула. Як то воно працювати за лаштунками лялькового театру, юним учасникам фестивалю «Імпреза над Дніпром» дають майстер-клас артисти приватного столичного театру «Равлик». Діти, затамувавши подих, стежать за сценічними перипетіями. Вигнала! Дослужився! Театр «Ляльок Равлик» став пересувним під час карантину. За лаштунками – Юрій Тітаров та його напарниця Катерина Кравченко. Кажуть, скрізь, де тільки можливо, та куди кличуть, залюбки дають вистави. З 10, що мають у репертуарі, 9 – дитячі. В садочки не пускають, школи ні, зали зачинені. І ми вигадали цю пересувну сцену. На будь-якій площі, в будь-якому парку ми стаємо, продаємо квиточки,
і працюємо. Вирій емоцій та справжніх казкових перевтілень на сцені протягом 4 днів спостерігали глядачі та учасники фестивалю «Імпреза над Дніпром». Понад 400 дітлахів з Києва, Харкова, Дніпра та Запоріжжя могли продемонструвати свої акторські здібності. А от керівники театральних студій та гуртків – результати своєї режисерської роботи. Серед 14 вистав найкраще обирало професійне журі. Водночас юні глядачі писали свої враження на спеціальних стендах. Молодці, аж дух захоплює, дуже чудовий був виступ, бажаємо вам успіхів. Знаєте, мені особливо приємно, що такі відгуки залишають колеги. Тобто спочатку один театр показав свою виставу, а потім вони сідають як глядачі і дивляться виставу іншого театру. Члени журі не приховують, рівень вистав, які діти продемонстрували на фестивалі, дуже високий. Обирати кращих було непросто, тому нагороджували переможців у багатьох номінаціях. Я безумно рада за всіх хлопців. Ну, мені кажется, самая главная награда для каждого актера – это емоції після спектакля. Ну, по крайній мірі, для мене. Після тривалих дискусій журі таки обрало найкращу виставу – це «Пригоди кролика Едварда». Її зіграв театр «Чудеса в решеті» з селища Пісочин Харківської області. Визначений театр, який показав виставу «Тріумф» фестивалю – це Дніпропетровський театр «Маски», театр Дніпровського національного університету. Визначена вистава «Кращий режисер фестивалю». Це Світлана Ємець, керівник Запорізької студії «Свія». Ну і нарешті гран-прі цьогорічного фестивалю теж їде до Запоріжжя. Був і окремий приз від голови обласної ради Миколи Лукашука. Утім, головне, на фестивалі «Імпреза над Дніпром» діти отримали не лише подарунки та відзнаки, а досвід роботи на великій сцені та безліч позитивних емоцій, які завжди залишає творчість. Юлія Демченко, Олександр Вернигоров, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому поки що все. А ще більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-1234-854. Залишайтесь відкритим, бережіть себе та до зустрічі в ефірі.